У Дніпрі хворих на коронавірус нині приймають у відділеннях 8 лікарень міста. Медики наголошують, 95% хворих, які у реанімації, не мають щеплення. Аби впоратися з напливом тяжких хворих, у Дніпрі облаштували ще одне відділення для ковідних пацієнтів. Зокрема, у міській лікарні номер 8 на Космічній. Міська лікарня номер 8 почала приймати ковід-пацієнтів з минулого тижня. Проте ліжка вже завантажені на понад 60%. Найчастіше пацієнти потрапляють до медзакладу з двосторонньою пневмонією. Аби вчасно надати допомогу усім пацієнтам, довелося залучити реаніматологів, інфекціоністів та терапевтів з інших лікарень, розповів гендиректор 8-ї лікарні Валентин Бородуля. Було розвернуто 100 коек. На сегодняшний день на этих койках находится уже 63 пациента, 7 из них в реанимации. Тяжелые больные, которые не нуждаются, они не на ИВЛ, но в тяжелом состоянии. Это больные, которые в основном не вакцинированы. 95% пацієнтів не вакцинувані. Найкраща ситуація у лікарні імені Мечникова. Нині там з 230 ліжок вільні лише 33. Лікарі кажуть, новий штам Дельта не має вікових обмежень. До реанімації найчастіше потрапляють люди від 40 до 80 років. Лікарі б'ють на сполох та ще раз наголошують, єдиний спосіб уникнути тяжких наслідків хвороби – вакцинація. У нас не помер жодний вакцинований пацієнт. А все, у нас пройшло тільки 8 пацієнтів, які казали, що вони вакциновані. Всі вони легко перехворіли. Наразі у Дніпрі хворих на COVID-19 приймають у 8 лікарнях. Це міські лікарні номер 4, 6, 8, 9, 16, 21, клінічна лікарня швидкої медичної допомоги та 6-та міська дитяча клінічна лікарня. Лікарні забезпечені киснем за рахунок кисневих концентраторів та централізованих точок на 100%. Також є запас лікарських засобів та засобів індивідуального захисту. Загалом у місті виділено 1970 ліжок для хворих на ковід. Майже 1300 з них на сьогодні зайняті. Марія Требушенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».